У понеділок у виконкомі пройшла чергова апаратна нарада при міському голові. У вступній промові Юрій Фомічев нагадав присутнім про кадрові зміни в Київській обласній державній адміністрації, головою якої став Олексій Чернишов. За словами міського голови, у планах запросити нового очільника до міста, аби ознайомити з проблемами та обговорити шляхи їх вирішення. А далі більш детально зупинилися на пожежах, що сталися у вихідні. Сталося все ж таки 3 пожежі. У нас з суботи на неділю перша пожежа – це гаражний кооператив «Мустанг», приблизно 17 години. Слава Богу, що без потерпілих. Згорів повністю кровать, яка там зберігалася. Вчасно визвали, фактично вчасно. І зреагували, і в принципі гараж, автомобіль залишився цілим. Тоді, десь приблизно з 2 години, сталося ще 2 пожежі. Це поблизу біля управління житлово-комунального господарства і біля заводу ТОВ компанія «Вітава». Збирається там, значить, сміття фактично з деревини, тирса і в великих масштабах. По-перше, пожежі біля управління житлово-комунального господарства. Там зреагували швидко, фактично там десь 15 квадратних метрів, да, площадь. То вже біля заводу площа складала 1200 метрів квадратних. Горіння цього горючої речовини. От. По даним пожежам, останнім двом ще проводиться розслідування по причинам розслідування. Так що ще конкретно сказати нічого. Юрій Фомічев зауважив, що слід в короткі строки провести аналіз забезпечення закладів освіти та комунальних установ засобами протипожежної безпеки та вже зараз розпочати працювати над цим питанням. Розпочинаємо програму впровадження всіх необхідних систем гарантій безпеки людини і дитини в першу чергу на об'єктах. І наступний рік у нас повинен стати проривним в цьому напрямку. А про обов'язкові речі, прості речі, навіть мови не може бути. Щоб ми взагалі були впевнені, що навіть, не приведе Господь, щось відбудеться, то наслідки будуть мінімальні. Увагу на ці речі. І обов'язково змінюємо своє ставлення до пожежної безпеки. Це для нас такий дзвіночок важливий. Керівництво УФК СТ отримало доручення переробити старий спортивний майданчик за 4-ю школою на майданчик для гри в теніс та розпочати роботи з реновації фоків та басейнів. З приємних новин, відмічених міським головою, підтвердження інформації щодо проведення в місті Гогольфесту в липні 2020 року. Фестиваль входить в топ-5 фестів Європи і вперше його проводитимуть в необласному центрі. Наразі йде підготовка та готуємося прийняти близько 30 тисяч туристів. Завершив промову Юрій Фомічев звісткою про перші змонтовані сонячні станції. В рамках проєкту «Сонячне місто», членами кооперативу якого може стати кожен славутичанин, що придбає один і більше паїв. Завідуюча відділу з питань житлово-комунального господарства повідомила, що з 1 січня змінюється перевізник сміття. Для населення зміни в тарифі відбудуться вже в травні. Продовжуючи тему вивозу сміття, міський голова висловив своє невдоволення якістю цієї послуги від житлово-комунального центру. Я давав завдання прибрати пні після буревію, а це було місяців 3 назад. Пні до цього часу не прибрали. Юрій Григорович, ви виконавець, як організація цієї послуги на сьогоднішній день. Всі необхідні ресурси у вас є. Наведіть лад в вивозі сміття. Навіть якщо ще не війшов в дію новий договір. Дії старі, є відповідальність. Не можна чекати до 1 січня, щоб спитати з когось, а коли вивезуть сміття. Ми зараз стаємо в багнюці, якщо будемо чекати до 1 січня. Не може бути квартал без смітті, від того, що його чи не так завантажили, чи не так поклали в контейнер. Але біля суду, біля Білогородського ФОПу все було. В папері, в якихось залишках, незрозуміло якої упаковки, все, що завгодно. Я мовчу вже за мешканців котеджів, які навалили гори від дерев і кущів із своїх територій, але принаймні хоча б цю частину давайте закриємо.
Директор КП «Водоканал» довів до відома славутичан, що в цьому місяці вони отримують платіжки одразу за 2 місяці. Перепрошуючи за незручності, Костянтин Джелелян наголосив, що це необхідно зробити, аби оплата за спожиту воду відбувалася місяць в місяць. Директор КП АРР наголосила, що ще 18% площ не здані в оренду. Тож охочі розпочати власний бізнес або ж взяти в оренду приміщення можуть звертатися до Агентства регіонального розвитку. Крім того, Арина Старовойтова запросила славутичан до Офісу підтримки громадських ініціатив, де щочетверга о 19:00 відбувається показ фільмів та є можливість підтягнути англійську з носієм мови. Представники медицини та епідемстанції звернули увагу на необхідність вакцинування, в тому числі від грипу. Також всі, мабуть, чули, що є спалах дифтерії в Україні, на Закарпатті і в Києві поодинокі випадки є. Тому я закликаю всіх вакцинуватися, дорослих і в тому числі. Вакцини є, вакцини безкоштовні. З цього приводу вам потрібно контактувати з вашими сімейними лікарями або терапевтами. Також закликаю вакцинуватись від грипу, тому що не за горами у нас буде також підйом захворюваності на ГРВІ і грип. Лідія Шаніна ще раз привітала комплексну дитячо-юнацьку спортивну школу з ювілеєм та запросила славутичан на спортивні заходи. Директор Палацу дітей та молоді поділилася успіхами вихованців на обласному конкурсі. Так, зокрема, танцювальні колективи «Славутич Старт» та «Шоу Денс» стали переможцями. Також Ніна Єрьоміна поділилася інформацією про співпрацю в рамках меморандуму з Любецькою громадою. Наталія Швець доповіла про готовність до другого етапу учнівських олімпіад та приділила увагу боротьбі з наркоманією серед школярів, а також анонсувала День кар'єри, підготований для школярів Палацом дітей та молоді та Центром зайнятості. На апаратній нараді звітувалися й інші комунальні підприємства та відділи виконкому. Переглянути її в повному обсязі можна на каналі YouTube Славутицької міської ради.